12 постраждалих, серед яких 10-річна дитина. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що сталася сьогодні близько 9-ї ранку по вулиці Любецькій біля 13-ї школи. Водій маршрутки не впорався з керуванням та протаранив тролейбус. За попередньою інформацією, тролейбус маршруту номер 6 зупинився через те, що в нього спали струмоприймачі. В момент, коли водій піднялася для того, щоб їх поправити, маршрутний автобус врізався в тролейбус в задню частину. Працівники поліції припускають, що водія маршрутки засліпило сонцем, тому він не зорієнтувався і не зміг вчасно загальмувати. Представники ЧТУ кажуть, що водій тролейбусу діяла згідно інструкцій. Водій не порушив правила безпеки, вона вийшла в жилеті, відкрила, як ми залізли на лісницю ззаді і міняла ставки. Не встигла поміняти. Жінку-водія тролейбусу та ще 11 пасажирів маршрутного автобусу швидкими доправили до різних лікарень міста. Водій маршрутки не постраждав. Від будь-яких коментарів він відмовився. Ви взагалі бачили, що зупинився тролейбус, що жінка знаходилася? Не коментує ситуацію і кондуктор тролейбусу. Семеро постраждалих швидка доправила до травмпункту Чернігівської міської лікарні номер 2. Їх обстежили травматологи, хірурги, неврологи та надали необхідну допомогу. Серед постраждалих і водій тролейбуса. У жінки легкі забої. Кілька пацієнтів після огляду відмовилися від госпіталізації. Решта перебуває у стаціонарі. Серед тих хворих, які були госпіталізовані і доставлені до нашої лікарні, край важких хворих немає. Це струс, це забій, це перелом кісток лицевого черепа. Є травма черевної порожнини, але ці хворі всі отримують зараз відповідну допомогу. Ще 5 постраждалих доставили у Чернігівську обласну лікарню. Сюди ж привезли і неповнолітню дитину. Після первинного огляду її направили у обласну дитячу лікарню з підозрою на струс мозку. Наразі дві жінки знаходяться на стаціонарному лікуванні у цьому медичному закладі. Решта після огляду відправилися додому. Стан хворих відповідає середньому ступеню важкості. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і закрита черепно-мозкова травма з пошкодженням м'яких тканин лицевого черепа. Одну з жінок госпіталізували до відділення нейрохірургії обласної лікарні, іншу – у відділення щелепно-лицевої хірургії. У неї була травма обличчя, частково відкушений язик, рана верхньої губи, травма правоколінного суглоба з наявністю рани, проведена хірургічна обробка ран обличчя, язика. Консультована ортопедом і проведена хірургічна обробка рани коліна. Жінці 54 роки. Через травму язика вона не може говорити. Чоловік розповідає, цього ранку вона їхала на обстеження у поліклініку. Як сталася аварія, не пам'ятає. Лабіринт вона не пам'ятає, як це, і взагалі не пам'ятає, як произошло. Тобто, ще невропатолог треба, щоб подивився. Ну, і так от, ну, лицо, звісно, ну, болезненно на неї смотрю. Чоловік потерпілої розповідає, що з ними ніхто не зв'язувався і матеріальної допомоги не пропонував. Як пояснили співробітники управління Укртрансбезпеки у Чернігівській області, компенсацію за лікування постраждалих має виплатити страхова компанія. У кожній маршрутці написано, хто є страховик. В даному випадку маршрут є, буде хто винен, той і понесе. Але застраховані всі повинні бути пасажири. За словами Віталія Копистки, оскільки є постраждалі, буде відкрито кримінальне провадження.